21 червня були проведені командні змагання серед вихованців дитячої юнацької спортивної школи Олімп в рамках всеукраїнського олімпійського дня. Девізом цьогорічного олімпійського дня було гасло Україна в колі друзів. Рухаємось разом до перемоги та миру. До змагальної програми увійшли: біг на 60 метрів, стрибки у довжину з місця, човниковий біг, штовхання медболу та дартс брали участь вихованці відділення легкої атлетики, гімнастики спортивної, веслування на байдарках і каноєм, тенісу традиційного карате та еквондон. АйТІФ та футболу спортсмени показали свою фізичну форму, уміння бути командою та неймовірну жагу до перемоги. Тож бажаємо всім спортсменам тільки перемог як на спортивній арені, так і за її межами.